Коли ти бачиш, що ти щось в цьому світі покращив, передав якісь знання іншим, і вони їм допомогли. Ну як на мене, це прекрасно. Мабуть, ми сюди приходимо для того, щоб після себе щось залишити, обманювати людей і казати, що тут два три тижні, максимум місяці, ми переможемо. Ну це інформаційний злочин. Я вважаю учені Леніна. Вірно, тому що воно правильно, а правильно, тому що вірно колгоспі люди за радянських часів тільки мали те, що на жаль вони могли вкрасти. Пендекс світового розвитку. Оця Росія це як якесь, це наслідок дійсно наслідок радянського союзу. Коли вони ніби й говорять якісь слова, але вони вкладають туди зовсім інший зміст. Ну просто не було України у нас в Севастополі. Виходиш на Приморський бульвар в Севастополі, стоїть пам'ятник в честь 300 трьохсотліття флота от президента Російської Федерації. На день флоту, скажімо, спільні паради в Севастополі влаштовувались. Вчора ви з ними йшли в одному строю, як то кажуть. А зараз вони приходять здаватись, не було ще психологічної готовності. Взяти і кончити всіх їх там армія, що радянських часів, що перші роки становлення української армії. І на жаль, зараз це не є ідеал. Всього лише тампанаш, бандаж і турнікет, і ти під час якогось негаразду залишишся живим. Ізраїль в такій війні, в такій ситуації живе вже 70 років. І у них все суспільство спрямоване на захист своєї держави. Треба бути реалістами, як кажуть у Львові цей дощ надовго, на жаль, тому і нашим дітям це ще десь дістанеться. Радянський Союз це імперська держава була, і будь-яка імперія покладається на збройні сили. Можна вся історія радянського союзу це історія війн. Починаючи ще там з початку створення того Радянського Союзу, це всі війни. Одна із самих великих, це, мабуть, 1939 рік. Фінська так звана війна, або ще навіть самі перші війни, коли там 23 лютого, коли вони відзначають ніби день формування радянської армії. Насправді то не дуже там були великі переможеньки, а були навпаки різні тією Радянською армією, червоною на той час. Тому радянський Союз витрачав неймовірну кількість ресурсів на формування свого війська. Це просто неймовірна кількість військових училищ була, і так, так сталося, що я починав ще за радянських часів. Перший раз в 87-му році так сталося. Я не поступив в військове училище. Я там в книзі до речі описую. За чого до речі, цікавий нюанс було. Чому я не здав тоді екзамени? Тому що власне я вчився в українській школі, а екзамени треба було здавати ж російською мовою. І на математиці це перший був екзамен от українською добуток російською множення. Множення призвідіння. Оце я переводив в голові, як перекладав в голові, як воно має це бути. І з боку здавалося, що я тупий попоя сказали, все, до побачення, таке перше. Але до того, що. Потужна армія, тому я застав до да, радянські часи. Так як армія була велика, то не все там було так прекрасно, як там в фільмі про десантників в зоні особового внімання. Там вона така гарна та радянська армія. Насправді було багато негараздів, ну які не хочеться згадувати теж і речове забезпечення, хоч і було, але ну зовсім не таке, от, скажімо, ходити в радянському Союзі аж до... Там 91-го до 90-х років ще була форма одягу в от, отому галіфе, чоботи. Галіфе це загалом штані, призначені для того, щоб їздити на конях. Погодьтеся, що в кінці 20-го століття носити штані, які призначені для їзди на конях. Ну це м'яко кажучи, трохи дивно <кхи> виглядає. Але вони були тільки там в 90-ті роки це все вже змінилося, як власне і в українській там. Скажімо, армії харчування. Ну, от я вчився, будучи курсантом там в Ленінграді. Це, мабуть, не найгірше ну, із розвитку такого, скажімо, загального культурного, не останнє місто, мабуть, в колишньому Радянському Союзі, а нині в Московській імперії, так. але я як згадаю, чим нас годували, ну, це було страшне і сумне. Це, то знову ж таки, це в книзі є там інтернаціональне м'ясо, яке да, поживав сам дає поживати іншому, тому що воно до того 15-20 років зберігалося десь на складах тривалого зберігання. Воно вже ну просто ніяке. Або навіть ті овочеві блюда, які нам робили той же бігус так званий, це коли одна третина повинна бути м'яса, дві третини тушкованої капусти. Якщо це все з притомних продуктів взяти, звісно, це непогане блюдо. Страва, але коли туди не додати взагалі м'яса і замість свіжої капусти протушкувати квашену капусту, то це ще за метрів 100 до їдальні, коли рота підходить, і такі ось сьогодні бігус, ні, не підемо. І просто не йшли. Тому е, кожен, мабуть, хоче бачити те, що хоче бачити. Дійсно, за радянських часів такі потужні динозаври, як я, вони були молоді. Вони були гарні, вони просто згадують свою молодість. Єдине, що було в ті часи гарне, це твоя молодість. Медична, це буквально там одна візуалізація. Медицина, звісно, точно ж. Не дуже гарна була. Інтимна подробиця. Мій перший зуб був видалений саме під час вступу до військового училища. На ньому якась манюня була тріщинка. його як розпиляли всього. Треба швидко, а вже на завтра проходити медичну комісію в військове училище, і ця ж лікарка стоматологиня така: ну все, пф, вириваємо. Кажу, прийшов цілий зуб, бо все тільки манюня тріщинка, але щось не сталося. Це що, стоматологія, що харчування в армії? що Ставлення до людей, ну, було, звісно, не таке, як хотілося би в цивілізованому світі. Колгоспі люди з радянських часів тільки мали те, що, на жаль, вони могли вкрасти. Я достатньо, ну майже кожне же літо проводив в бабусі: це там Надніпрянщина, Київщина. І так, весь колгосп жили перев. Ну вони і зарплату отримували там якусь, але переважно з колгоспу просто тягнули хто що міг. Бо дійсно в тебе невеличкі, скажімо, городи є, але щоб утримувати худобу, тобі там і комбікорм треба, і пшениці багато треба, якщо качки, гуси, і це кукурузу, багато треба, і все ну просто. Я, звісно, бабусі запитував, вай, вай, чому? А вона така, Ну, звісно, ніхто там не любив за радянських часів це все якось пояснювати, але якщо ти просто допитлива людина і намагаєшся. Причинно-наслідкові зв'язки якісь скласти, то дуже складно було за радянських часів, тому що ну, воно не складалося в голові. І навіть якісь візуальні такі речі були. От за радянських часів я жив там з батьками в місті, і у нас дев'ятиповерховий будинок, а перший поверх це був гастроном, такий довгий, здоровий. І там же ж неонова реклама та була написана Гастроном. І мене завжди дивувало, що, по-перше, дуже гучно воно ці тарохтіли ці лампи, бо там якісь трансформатори стояли чи ще щось. Вони ніколи ця вивізка повністю, всі літери не світилися, одні блимають, одні не світяться. І воно щось там, може, не гастроном написано а щось інше, так? бо якихось літер не вистачає. І тобі кажуть, що тут все класно, а там загніваючий капіталізм. Але коли хвилькою, в новинах тато дуже любив новини дивитися, як і всі там люди. Такі вже. Коли хвилькою траплялося, що показувався там загніваючий капіталізм Вашингтон, Нью-Йорк, Чикаго. І ти дивишся, там не те, що гастроном з блимаючими літерами, там вся вулиця залита, неоновою рекламою, вона яскрава, насичена, і курва блимаючих літер там немає або не горячих. І ти такий, Якщо тут все прекрасно, там загніваючий капіталізм, якщо навіть електротехніку, як базову, мабуть, галузь розвитку інформаційного суспільства, ми погано поновимо, а вони оце так. Тому, мабуть, це не так як пишеться. Або коли вже ти на першому курсі, ще ж це Радянський Союз, ти починаєш вивчати науковий комунізм і науковий атеїзм, власне, і хотілося би там щось вивчити. Мені, як військовому, дійсно було цікаво, ті всі. Форми ведення бойових дій, які Ленін описував в своїх творах, там почта, телефон, телеграф це розумно. Але коли в класиці марксизму, лінізму ти читаєш, що учені Леніна вірно, тому що воно правильно, а правильно, тому що вірно, тоді почекайте. <смір> може, ми це розберемо якось більш детальніше, а де правильно, може, неправильно щось є. Таке якесь замкнуте саме на себе було, мені не подобалося. Мені не подобалося і будь-якій людині, яка розумна із мізками, безумовно, вона б знайшла б неймовірну кількість якихось траблів і була б розумна. Тому мені дуже шкода, ото кажуть, не всі руски такі і так далі. Я не знаю, коли я з ними спілкуюся, ніхто не намагається з'ясувати причину наслідкових зв'язків того, що робиться. От, наприклад, спілкуючись з їхніми полоненими, вони всі будуть розповідати, що їм. Не заплатили стільки грошей, як обіцяли. Їм не дали таку зброю. От нам обіцяли, що в Укропів немає ППО, а нас тут збили. Це пілоти, літ... е, офіцери говорять, власне, ніхто не скаже, я усвідомлюю, я окупант. Навіть, да, я зі зброєю, ти зі зброєю, да. ти в Україні, да. ти окупант ні. Тому оце зараз цей апендекс світового розвитку, оця Росія, це як якесь, це наслідок, дійсно наслідок Радянського Союзу, коли вони ніби й говорять якісь слова, але вони вкладають туди зовсім інший зміст. Їх причино-наслідкові зв'язки, якісь логіку їхньої поведінки збагнути неможливо. Тому це ми так далеко зайшли від радянського союзу. Ну, гарний вислів, крайня історія. І з життя, ж, слава Богу, я дуже щиро вірю, що ще трошки буде можливість пожити в цьому світі. Е, тому, можливо, ще будуть якісь історії, але таке саме усвідомлення давай це матеріалізуємо, воно прийшло як не дивно. У всьому треба намагатися знайти позитив. Коли почався коронавірус, ми почали. Я вже був хвильку, я розповідав, там декілька років я звільнився, був в збройних сил і був. Цивільною людиною почався коронавірус, ми дистанційно працювали, було достатньо багато часу, і тоді я собі сказав, ось ось воно, коли це все можна зробити. І весною 2020 року я почав кожного майже дня писати якийсь спогад. Я собі поставив задачу. Окрім роботи, кожного дня, принаймні, таку арматуру, серцевину, основу кожної історії набери. І я набрав так, близько там, їх 200 тих історій. Спочатку історія це було речення. Наприклад, там <салит> солдат випав антифризу. Я згадував, що це таке, і потім її нарощував е до повноцінної історії. Або тому це був коронавірус. Але не тільки це військове, це ж ці історії почалися ще до вступу в військове училище. Перші з них там оповідають, як я проходив військово-лікарську комісію, це ще я не був. Е військовим, Але так ставалося, що доля не пускала мене до війська. І перше, це було, що я перше не поступив в Суворовське училище, в мене там невеличкі зі здоров'ям трабли були, а потім, коли вже в військове училище хотів поступити, то також, маючи інформацію за попередній цей військовий Суворовське те училище, яке за радянських часів було зараз у нас військові ліцеї, то вони казали, бачиш, ти не можеш поступити. Але дуже гарний був голова військової лікарської комісії, такий, мабуть, то полковник медичної служби був такий дядько, бо вони всі сиділи в лікарських халатах білих. Е і я ж там, от бачиш, каже, Ну, я розповім, плоскостопія в мене, де да? плоскостопість це такий, що не людина тоді, ніби їй важко ходити, долати великі відстані. Так далі, кажу, бачиш, тебе плоскостопість, не можна тобі бути офіцером. Каже, як строкова служба? Ну, строкова служба це тільки два роки, а офіцер це там 20 і більше. Як ти будеш там, ноги боліти, будуть я? Та в мене перший розряд легкій атлетиці, я бігаю, як кроси там все хочу. І щось я там фонтанірую, він такий. Ти чого на мене кричиш? Що це таке? Призивник на полковника кричиш, як таке може бути? Що так дуже сильно хочеш бути, каже, да. Він каже, бачиш оцю довідку. Якби її тут не було, то я б підписав би, що ти. Я кажу: добре, вийшов, вирвав ту довідку, порвав в унітаз, спустив прихожу. Готов. Він такий гортає. О, каже, так ти ж без обмежень. А чуть тільки в зв'язківці, давай там, в десантники, в піхоту, в розвідку. Кажу, ні. Я хотів бути військовим звязківцем завжди там. без обмежень. І так почалося військове життя, тому оповідання не тільки за військо, а ще й перед тим як. Мені, ну, мені здається, що це гарна історія, така мотивуюча, що навіть якщо щось не так, навіть якщо з юридичної точки зору щось не так, то. Варто щось якісь кроки вчиняти, щоб спробувати, принаймні, те подолати. Поруч, там, де я живу, там базується білі церкви 72 окремо механізована бригада, на той час -то дивізія ціла була. І ми ходили з хлопцями, навіть пробиралися до них військову частину, там спілкувалися з солдатами, там вони нас просили там якісь цигарки приносити. Ми там купували цигарки, щось приносили. Ну, Хлопці завжди є хлопці. І якось мені запала якось оця, принаймні, зовнішня така порядок, якийсь в армії, і, мабуть, якось захотілося бути військовим. Я за гороскопом діва, це це вересень місяць, і 70-й рік народження це собака, тобто діва і собака. Я усвідомлю. Так, я падлюка, я дуже бачу нега... ну, якісь негаразди в чомусь. Я скажу, що так: армія що радянських часів, що перші роки становлення української армії, і, на жаль, зараз це не є ідеал. Розчарувань, можливо, ще не накопичився той перелік негативів, щоб наступило розчарування. В будь-якому випадку можна завжди щось знайти позитивне і навіть потролити, в залежності від контексту, чи іронічно, чи саркастично можна, але ідеалу не буває. В тому числі і наша поточна армія це не ідеал. В мене це було, скажімо, усвідомлення того, що от все буде сумно. Це було десь з 2000-х років. Особливо це відчувалося по Криму. Я на той час служив в військовому інституті телекомунікації, був викладачем, і достатньо часто, особливо коли курсанти на стажуванні були, це можна було поїздити по країні, перевірити, як власне стажування йде, якісь поліпшити там процес навчання чи на що звернути увагу. Такі зворотні зв'язочок з військ це завжди дуже корисно. Інші щось хотіли поближче до Києва, щоб не втрачати багато часу. А мені завжди цікаво було Україна, ти особливо з Києва до Севастополя, коли їдеш з Києва, дивишся, от в поїзді починається Київ, це ж лісостепова зона. Ліси і степи, потім більше степи, потім переїжджаєш гори, море. Ти їдеш. Ну, прекрасний вигляд. Завжди я виходив в Сімферополі, там декілька військових частин було перевальне, Севастополь їздив і до чого? Особливо найбільш яскравим був це Севастополь. Приїжджаєш в Севастопіль на таксі доїхати до штабу флота. По-перше, на тебе я вже про це говорив, таксист дуже дивно так дивиться, типу такий, о, українська форма. Кажеш, мені до штабу флота. Рускова? Ні, українського. Ви що, не бачите, в якій формі? А я не знаю, де український штаб флота. Там через дорогу Шасільпо. А, так це школа Мічманов бивша. Тобто місцеве населення навіть інколи не усвідомлювало, що у них є там українська армія. Виходиш на Приморський бульвар в Севастополі, стоїть пам'ятник в честь 300 флота от президента Російської Федерації. Такі думаєш, а чого не від президента України? На набережні знову ж таки велика кількість прогулянкових корабликів, щоб можна було по бухті там. Проїхатись, подивитися щось. І це ж вони, власне, реєструються, і одна з вимог там на кормі повинен висіти прапорець належності до країни. Дивлюсь, на одному із човників цих прогулянкових український прапорець верх ногами перекручений. Мене ще це так здивало. Є певна там трактовка прапору України. Інколи там праві наші організації кажуть, що варто, щоб було навпаки. Власне, із-за цього я запитав, бо мені було, може, дядько якийсь. Правих рухів в Севастополі так було цікаво. Кажу, дядько, а я так, та що я знаю, должно це? Бути. Все, магазини, все ну, просто не було України у нас в Севастополі. Тому було відчуття, що дійсно протистояння є. В армії дуже велике протистояння, навмисно це робилося, от, скажімо. Взяти дві рівні посади, скажімо, в штабі Чорноморського флоту Російської Федерації, офіцер будь-яка посада, і українського офіцера в штабі Військово-морських сил Збройних сил України. При тому, що вони виконували однакову роботу, вони ще й як правило жили десь поруч, навіть деякі жили в окре... в... в тому самому будинку, ще й на, на одному поверсі квартири навпроти, але один отримує. Певно, українець отримає певну кількість грошей, в рази більше отримує офіцер флоту Росії. Це спеціально було зроблено так, щоб було таке протистояння. Що бачите, яка тут от росіяння класна і так далі? Звісно, не були готові стріляти, тому що проводилися там, ми мабуть, пам'ятаєте, що на день флоту, скажімо. Спільні паради в Севастополі влаштовувались, коли і підрозділ українських військ йде, і підрозділ російських військ йде. І, звісно, коли почалася війна, вони підходять до КПП, ви здавайтесь. Вчора ви з ними йшли в одному строю, як то кажуть, а зараз вони приходять здавайтесь. Не було ще психологічної готовності взяти і кончити всіх їх там. Хоча, якби така готовність була, можливо, щось би по-іншому було, то зараз, ну, ніяких в українського війська ілюзій щодо того немає. І яскравим тому прикладом є всі ті полонені, які беруть, вони живуть, це люди іншого Всесвіту взагалі. Не те, що там пропаганда, це просто інший всесвіт. Вони живуть в іншому світі. Україна має неймовірну кількість <кій> вищих навчальних закладів по будь-якому напряму підготовки є е, свій навчальний заклад, е, що, починаючи від сухопутних військ, повітряних, військово-морських, сухопутка, до речі, ж, і... Флот в нашій прекрасній Одесі навчальні заклади, знаходяться танкові війська, там артилерія в Сумах, танки в Харкові, повітряні сили Харків, інша академія сухопутних військ, де власне самі базові спеціальності, командири механізованих підрозділів, танкових артилерійських, це Львів. Неймовірна кількість. Єдине, мабуть, порада така, що це повинно бути цікаво самій людині. Я чому, от скажімо, просто завжди ж краще на своєму прикладові, так? Десь, мабуть, я вже не пам'ятаю, з якого року, я, мені цікаво було паяти там якісь приймачі, передавачі світлові, світомузики, коли за радянських часів модна така штука була. І любив ще й легкою атлетикою займатися. І є такий вид спорту, він називається Радіоспорт. Це в лісі ставиться декілька передавачів, вони там видають певний сигнал, і ти з приймачем, з пеленгатором, повинен їх якнайшвидше знайти. Мені це було цікаво, тому що це і карту ти використовуєш, це орієнтування на місцевості, це і приймач, і передавач. Передавач азбукою Морзе щось передає, це та азбуку Морзе повинен знати. Приймач з е, спрямованою антеною це треба знати, що таке діаграма спрямованості антени, чутливість приймача. Ну, мені це все було цікаве. І тому, коли я вирішив стати військовим, то, відповідно, військовим зв'язківцем. Тому що велику кількість якихось спеціальних речей, які використовуються у війську зі зв'язку, я вже знав. І мені це було цікаво. І тому весь термін навчання я просто вдосконалював ті знання, які в мене вже були. Багато хлопців для себе їх відкривали просто. Що таке є вперше. А якщо ти ж зазнав, до військового училища, там як ті антени будуються короткохвильові, чи чому такої довжини вони власне повинні бути, мені це було цікаво. Тому єдина порада така, мабуть, щоб це було твоє захоплення, твоє хобі. Якщо твоє хобі співпаде з твоєю роботою чи службою, то це вже не є служба, це твоє захоплення. Ти не будеш казати, о, там понеділок знову ти такий. П'ятниця, Боже, п'ятниця, два дні не ходити на роботу. Як так? Тому е, вибрати те, що справді по душі. Тим більше, що наразі дійсно я дуже підтримую ті слова, так як нещодавно пан Залужний е, в своїй статті в, в восени там, розповідав, що майбутній війн це війни технологій. Ну, Звісно, що війна закінчується туди, коли вже берет солдата, прийде кудись і там встане. Але до того його підтримують якісь технологічні речі. Дрони літають. от Скажімо, велика кількість бронеоб'єктів під час боїв під Авдіївкою. От наразі, на жаль, українські війська змушені були їх залишити під Авдіївкою. Ну, мабуть, я не скажу кількісно, але неймовірна кількість техніки ворога була знищена ФПВ-дронами. Ще років три тому такого не було. Але зараз, неймовірний, технологічний такий крок вперед. Розвідувальні дрони Україна має далекобійні дрони, це які літають там на багато кілометрів, не тільки і в які поруч, щоб вразити техніку, і далекобійні, слава Богу, то ми і кораблі в Чорному морі московицькі топимо. Це також дрони є не тільки повітряні, є надводні, наземні. тому є велика кількість і навчальні заклади, які готують до цього. І дійсно, це, це майбутнє. Тому обирати те, що, але і такі, яким цікаво. І на танку їздити, і керувати танковим підрозділом. Тому що коли поруч в піхоти є танчик, це прекрасно. Це значить потужна зброя, він гармата достатньо далеко, там до 15 кілометрів можна ворога вразити на ближній відстані. Це розноситься просто ворога, в шматки можна розносити. Тому, якщо людина відчуває потребу саме в такому, то також чому ні, це також дуже цікаво. Сучасний танк. Особливо та зброя, яка нам надається на допомогу, і я щиро вірю, що у нас таких багато буде, це всередину заходиш, так? я скажу так, основи комп'ютерної грамотності і в танку треба також. Викладацька діяльність це прекрасний вид діяльності, тому що ти бачиш, як я кажу, причину наслідкові зв'язки. Ти бачиш результати своєї праці. В військових вишах, як правило, ж якісь нові предмети починаються ну, з нового року навчання, в вересні. І бачиш, в вересні приходить нова група курсантів, і вони за твоєю дисципліною ну, нічого, ще не знають, От взагалі. А через рік вони вже там впевнено з указкою він в схемі показує, як сигнал проходить, якщо буде якийсь недолік, що треба перевірити. Практичне заняття він підійшов, кнопку натиснув, встановив зв'язок, а потім. Ще через декілька років він, Онька, вже йде, він телефонує, каже: Пане полковнику, а пам'ятаєте, у нас було практичне заняття, де ви нас вчили тето, тето, тето? Так. Була потреба, воно так працює, дійсно, це нам знадобилося. Такий плюс, впевнений, плюс. Тому, коли ти бачиш, що. Ти щось в цьому світі покращив, передав якісь знання іншим, і вони їм допомогли під час своєї діяльності. Ну, як на мене, це прекрасно. Мабуть, ми сюди приходимо для того, щоб після себе щось залишити там дітей, книги, дисертації, інтерв'ю якісь, і поширили знання, які потім людству допоможуть. Під час війни військововоєнна цензура повинна бути. Тому що розповідати, де, скажімо, от в Одесі стоять якісь пускові установки, ну, розказати, де стоять пускові установки, які борються з шахідами, це ж правда? Правда. Але чи треба воно того? Мабуть, не треба. Але обманювати людей і казати, що тут 2-3 тижні, максимум місяці, ми переможемо, це, був, це просто. Ну це інформаційний злочин. Я вважаю. Це людей не підготували до вторгнення, їх опустили в теплу ванну, не сказавши правди. Якби це правду до того говорили, це було б краще. Тому воєнна цензура може бути, але не можна брехати власному народу. От є прекрасний закон України. Про інформацію. І там, скажімо, говориться, ще відкрита інформація, інформація з обмеженим доступом, і також говориться про те, яку інформацію ніколи не можна зробити з обмеженим доступом. Ну, таємну інформацію, яку не можна зробити, яку? Це яка має значне суспільне значення. От якщо воно значне суспільне значення і дуже сильно впливає на суспільство така інформація, її не можна засекретити, то, от скажімо, що може більше? Вплинути на суспільство, ніж війна, мабуть, нічого. І тому приховувати, що буде війна, і навпаки, заспокоювати суспільство це не можна було таким ніяким чином робити. Це було ну, неймовірно це погано. Щодо загалом знань, тому я за воєнну цензуру. Безумовно, вона повинна бути розумна, виважена, яка. Зберігає є такі поняття у військових, скажімо, в наших дружніх армій, обсекосекюріті оперейшн це або нашою директивною мовою це безпека операцій. От треба все робити, щоб проведення операцій, військових операцій збройними силами України воно було безпечне, щоб збройні сили це робили і не оглядалися назад, що хтось викрає їхні позиції, що хтось буде телефонувати і здавати ці позиції. Якщо хтось таке робить, то є в нас прекрасна Служба безпеки України, контрозвідка, які повинні цим займатися і душити цих потворів, які зраджують нашій державі. Тому це воєнна цензура мусить бути. Треба бути прагматиком. Все, що продовжить твоє життя, воно корисне. Найближче, що це це безумовно тактична медицина. Я якось тут проводив заняття по тактичній медицині, був вражений, прийшли люди, одна з них була. Викладачка одного із вишів, яка факультативно ну так, поклали на неї задачу проводити також тактичну медицину з студентами, але вона вперше бачила турнікет, скажімо, це ну, для припинення критичної кровотечі, та який цікаво було. Думаю, ну як же так? Вже стільки років війна, а ви вперше бачите? Це ж не така дорога річ. Він там коштує там, кет сьомого навіть покоління, він там коштує в районі. Півтори-дві-три тисячі гривень це неважливо. Купи два. Один буде справжній, а на другому тренуйся або навчальний можна купити. Просто почитай, подивися, неймовірна кількість відео в Ютубі є. Мінімальна тактична аптечка це що зробити, щоб ти вижив, щоб ти не загинув після поранення. Це критична кровотеча, турнікет, це там прикрита рану це бандаж, і якщо ще тампонаж, всього лише тампонаж, бандаж і турнікет. Оце ти максимум потратиш 3,5-4 тисячі гривень, якщо ще й з чохлом брати, але будеш певний, що ти сам собі зможеш надати якусь допомогу, і ти під час якогось негаразду залишишся живим. Ти не хочеш бути живим? Хочу. Чого ти не вчиш це? А вже потім треба нарощувати. Добре, от я живий. Це добре, я зможу собі надати медичну допомогу в критичній медицині якійсь. Я усвідомлюю, що може бути по-різному. Що я повинен зробити, щоб моє помешкання було готове до того? От варто, щоб якесь світло завжди було, не буде електрики, що. Мабуть, я куплю декілька колоснючих ліхтарів. не по куплю на гарному акумуляторі. Вони довго будуть тримати. Два їх куплю. Один там, скажімо, маленький, який завжди от зі мною буде, так? А один буде там в наплічнику і вдома, великі будуть. Добре, світло я полагодив енергетика, павер, декілька павербанків, маленькі з собою на там півтори-дві зарядки мобільного телефону. Вдома двадцятки, тридцятки потужні завжди в мене будуть. Або чи екофлов зарядна станція, що навіть як там і комп довго зможу. Декілька разів зарядити, 20 разів мобільний телефон з нього можу зарядити. так, Медицина є, енергетика є, що ще. Ну, можливо, якісь продукти. Ну, не треба, про гречки накупити, декілька мішків, от, скажімо, туристичні набої, сублімати. Якщо мені треба буде щось вирішити, полагодити, три дні я буду жити взагалі автономно. Добре, зроби субліматиків, почитай, енергетичні батончики, купи. Пальничок якийсь невеличкий, вони є різні. Пару газових балонів ти будеш знати, що тебе з медициною все добре. Електрика в тебе є, ти зможеш потелефонувати, зв'язатися з друзями і дізнатися, що в світі коїться. І ти будеш мати мінімум продуктів, що не будеш там зменшувати свою власну внутрішню енергетику, зможеш щось поїсти. Як на мене, це не цікаво людям. Ти хочеш жити в цьому світі, ти хочеш продовжити свій шлях, хочу, то зроби це все. Тому це загально такі поради, можливо. Це ж не перший день я в Одесі. Я дуже достатньо давно Одесу знаю. Вперше ми ще з татом були приїхали сюди. Це було далекі якісь 80-ті роки. В порту тут ходивши катамаранчик, такий хаджибей називався, два корпуси такі прогулянковий. Він до нещодавно також тут стояв. Ні, Одесу я достатньо давно знаю, я скажу більше, я тут вчився навіть в Одесі. В Одеському регіональному інституті державного управління я тут заочно вчився, тому три роки поспіль на сесії приїжджав. Я був в Одесі, я люблю Одесу. Я постійно бігаю марафони від Run Ukraine, а один із забігів Run Ukraine завжди проводився в Одесі. Це, як правило, весною він проводився там в травні. І, і інші забіги були. То дуже часто я в Одесі. В мене завжди, як місто, мене прекрасно. Зустрічає, але е, не можна сказати, що тут в Одесі там люди якось антиукраїнські і такі інші. таких людей, на жаль, по всій Україні дуже багато. Єдине, що є висловлення, таке знання породжує скорботу. Я усвідомлюю, що Україна буде тільки там, де її хочуть бачити. І мене просто щиро ну, розчаровує наявність людей, які десь Україну не хочуть бачити. І це навіть не питання віку, не питання обстрілів, бо ці ж, те, що я вам розказав, вони не усвідомлюють, що ті шахеди, які падають їм на голову, це, власне, російські. Не факт, це до того кажуть, от якщо їм кудись щось прилетить, у них світогляд поміняється. Не факт, що поміняється. І не тільки це в Одесі. Взяти Харків, Північна Салтівка, там, скажімо такий будинок є, він навпає. П'ятиповерховий, половина будинку напросто ну, знищена. В іншій частині живе також декілька сімей, і вони всі щиро ждуть рускава міра. Тому на ваших очах зруйнували частину вашого будинку, вбило ваших сусідів, але ви все рівно чомусь в тому вбачаєте винувата Україна. Це знову ж таки протилогічна причина-слідкові зв'язки. Інколи я людей не розумів. І такі люди є скрізь, на жаль, що в Одесі, що в Харкові. Що на Заході України нашій, що Закарпаття. На жаль, це є, але вони в нас є. Спочатку це відповідальність, просто вони діти. Потім це, це так. Ти усвідомлюєш, що один із них уже також військовий, також офіцер, і також на війні це не те, що турбота за них. а... Усвідомлення безпеки, що і твоя дитина в небезпеці потім менше підростає, і коли москалі підходять до твого населеного пункту, і він каже: Да, тато, наш будиночок хитається від вибухів, то сини, так, це, це класно, але ти за них переживаєш і сумно усвідомлювати, що ти не встиг. Все зробити, щоб до них ця війна не дійшла. Ну, власне, мій старшенький і також майор Збройних сил України старається, молодець. Інколи нас навіть плутають, бо в нас, мабуть, вимова, там голос однаковий, поведінка однакова. То інколи старшенький каже, тато, тут мене з тобою сплутають завжди. І в мене також декілька таких випадків було, коли казали, ми знаємо там вашого. Дуже схожа поведінка просто. Тому це. Усвідомлення і таке. Хочеться, щоб не залишилось їм це все, але треба бути реалістами. Як кажуть, у Львові цей дощ надовго, на жаль, тому і нашим дітям це ще десь дістанеться. Є схожа ситуація Ізраїль. Ізраїль в такій війні, в такій ситуації живе вже 70 років, і у них все суспільство спрямоване на захист своєї держави. Я щиро вірю, що, мабуть, ну от я там. Дуже хочу, щоб була Україна і щоб все було добре. Я переконаний, що сини мої точно такі ж хочуть незалежності України і свого вибору європейського і демократичного. Ну я щиро вірю, що пройде певний час, і в якихось проросійських спільнотах поменше тих людей, які будуть казати, що от понаїхали Бандери сюди в Одесу і не дають нам жити спокійно.